До старту готується 15-річна Анастасія Прочухан з Кропивницького. Дівчина говорить, незважаючи на досвід виступів на змаганнях високого рівня, цей чемпіонат проводить невдало. В останній гонці має на меті фінішувати у топ-10. Я вважаю, що до цих перегонів відновилася і готова сьогодні продемонструвати свій нормальний результат. Дівчата у нас дуже сильні взагалі, і конкуренція у нас добра. Катерині Кондрашовій 16, представляє Кременчук. У перший ігровий день під час командної гонки дівчина фінішувала третьою, а наступні перегони через падіння завершила щаблем нижче. Сьогоднішню змагальну дисципліну вважає найскладнішою. Це більш швидкісна гонка. Усі парні кола дається фініш, беруться 5 учасників і вони набирають очки. Тобто, наприклад, друге, четверте, шосте коло – це основні фініші, а перше і третє – тільки одна людина береться і тільки один бал дають. Я завжди плутаю, де основний фініш, а де проміжний, і рано викладаюся. Чемпіонат України з велоспорту серед юнаків та дівчат 2008-2007 та 2006-2005 років у Миколаєві відбувався вперше. Тривалість змагань – 3 дні. Командна естафета відбувалася на ділянці траси в бік селища міського типу Ольшанське. Гонка з вибуттям – на картодромі у Корабельному районі. Завершувався чемпіонат критеріумом, тобто груповими кільцевими перегонами. Це кільце має дистанцію 1 км 200 метрів. Кожна вікова група також йде різну дистанцію. У дівчаток молодших 12 кругів. У старших хлопців буде 40 кругів. У нас сьогодні розігрується 6 фінішів основних і 6 проміжних. За проміжний дається 1 бал. То якщо спортсмен виграє всі, що у нас виходить, 36 балів. Ну, це, звичайно, нереально, такого не буває ніколи, щоб все виграв один і той же спортсмен. Ну, я думаю, мабуть, балів 20 буде у переможця. Завершити перегони можуть не всі. Знімають з дистанції за відставання. Якщо спортсмен відстає більше, ніж на 1,5 хвилини від основної групи, може зійти сам спортсмен, якщо падіння було, поломка. Ну, все, на дистанції може бути все, що завгодно. Закінчують гонку дівчата категорії 13-14 років. Першу фінішну пряму перетинає Валерія Пономаренко з Миколаєва. Розповідає про стратегію, яка допомогла перемогти у цій дисципліні. Було дуже складно. Вчора була важка гонка. І виграти сьогодні теж було дуже складно. У принципі, на таких колах пересічних сидіти, а на основних фінішувати. Друге місце у категорії дівчат 13-14 років посіла рівненчанка Вікторія Дзьолось. Третьою фінішувала Катерина Воротіленко з Кіровоградської області. Наступного четверга – черговий етап чемпіонату, який прийматиме Кропивницький. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.